На одеському стадіоні «Динамо» 24-річний легкоатлет Роман Кокошко готується до участі у чемпіонаті України. На цих змаганнях спортсмен сподівається виконати олімпійський норматив зі штовхання ядра. Наша знімальна група побувала на тренуванні та поспілкувалася зі спортсменом. Подробиці далі. Роман Кокошко має декілька чемпіонських титулів зі штовхання ядра серед юнаків та у дорослій категорії. Каже, якщо добре виступить 18 червня на чемпіонаті у Луцьку, то увійде в олімпійську збірну України. Цель у нас, як в такого хорошого генерала, це виконання олімпійського норматива. Дай Бог, якщо це складеться хорошо, то нам це під силу. Як ви знаєте, у нас рахують в метрах. Всі результати йдуть в метрах, і тому потрібно штовхнути ядро на 21 метр 10 сантиметрів. Це є олімпійським нормативом. При виконанні цього нормативу автоматично спортсмен попадає на Олімпійські ігри. Поки найкращий результат Романа Кокошка – 19 метрів 95 сантиметрів. Спортсмен почав займатися штовханням ядра близько 7 років тому, після вступу у вищий навчальний заклад. Хлопець зазначив, спочатку мав за мету підкачатися і стати сильнішим. Пішов на відділення пауерліфтингу, це силовий вид спорту, але на той час я важив 75 кілограм, і мої силові показники були дуже низькі, тому я не сподобався тренеру, і він сказав, шукай щось інше. І мене побачила, замітила дідик Тетяна Миколаївна, після чого запросила до себе в групу. Ми почали займатися, результати потихеньку почали йти. За словами Романа Кокошка, у штовханні ядра важливі сила і витривалість, а координація рухів має бути як у гарного боксера. Ось так виглядає змагальне ядро. Його вага 7260, але в тренуванні ми виконуємо поштовхи із більш важчими снарядами. Вага може бути і 8, ну максимум 9 кілограм. Ближче до змагань ми беремо снаряд легшої ваги для того, щоб виробити в собі швидкість. Це і 5 кілограм, і 6 кілограм, тобто діапазон від 5 до 9 кілограм. Останні три роки легкоатлет мешкає в Одесі та тренується на базі спортклубу «Динамо». Роман Кокошко – єдиний відвідувач старого залу легкої атлетики біля стадіону на Французькому бульварі. Наступного тижня тут мають встановити нове обладнання для тренувань, розповіла Ольга Черкасова, заступниця голови Одеської обласної організації «Динамо». Рома – наша велика надія перспективна, і ми очень на него надеемся. Один зал мы сделали под него специально здесь, в цокольном этаже гостиницы. Нам было выделено финансирование на приобретение оборудования, а мы впервые там за 30 лет приобрели сектор для метания. На следующей неделе будут два сектора для метания ядра восстанавливаться, которых тоже давно у нас не были восстановлены, и он уже будет метать непосредственно на зеленое поле, на траву. Юлія Лобурак, Микола Яковенко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.